Україна може зробити крок до дискримінації жінок. Депутат від блоку Петра Порошенка Дмитро Голубов зареєстрував у Раді законопроект про заборону абортів, якщо на це немає підстав. Вважає, що так можна підвищити народжуваність. Але правозахисники, лікарі та самі жінки обурені. Адже крім прямого порушення права вибору, це також призведе до нелегальних абортів. Тож, може владі краще подбати про рівень життя в країні, щоб жінки не боялися народжувати, а не силоміць змушувати їх це робити. Ситуацію аналізувала Оксана Михайлова. Це спекуляція, це підлість, безвідповідальність. І краще тоді таким депутатам заборонити себе. Так перший віце-спікер і мама трьох дітей Ірина Геращенко ставиться до стопабортної ініціативи свого колеги Дмитра Голубова. Посилаючись на низьку народжуваність, депутат зареєстрував законопроект, у якому хоче взагалі заборонити переривання вагітності за бажанням жінки. Залишити при цьому право на аборт лише у трьох випадках. Якщо вагітність несе пряму загрозу життю жінки, якщо є патологія плоду несумісна з життям дитини, якщо дитина зачата в результаті зґвалтування. Наслідки цього документа обурили і лікарів, і громадськість. Нині в Україні реєструють понад 100 тисяч абортів на рік. Приблизно половина з них саме за бажанням жінки. І якщо їх заборонити, ситуація різко погіршиться, бо провокуватиме багатих на абортний туризм за кордон, а бідних, а таких більшість, на підпільні операції. Різке підвищення кримінальних абортів. Це буде різке підвищення материнської смертності від септичних та токсичних шоків. Це буде різке збільшення кількості відмовних дітей. Це буде збільшення суїцидів жінок. Нині причини абортів найрізноманітніші. Надто юний чи пізній вік, сімейні негаразди, а часто й фінансові проблеми. Найгірша ситуація у віддалених від медицини селах. Та навіть у розвиненому передмісті жінкам доводиться непросто. Адже нині прогодувати навіть одного-двох дітей – це складно. А троє – то вже героїзм, кажуть мами. Вони попри все народжують, але проти того, щоб такий особистісний вибір за них робили депутати. Лучше побезпокоїтись жильом. Поінтересувались, де, до чого, там, пособія, туди-сюди. Зараз ціни ростуть, а зарплати маленькі. Тобто прогодувати, я не знаю. І нам приходиться мамам, чисто з опиту, знаю, зриватися з декрету і працювати. Запрещать – ні. Тому що з таким фінансовим положенням, от на дитину платять 800 рублей, ну 860, мені вистачає їх на 2-3 дні. Тобто памперси там теж на молочко оставили, і все. Де вибір? Категорично проти таких ініціатив правозахисники. Кажуть, автор закону звідкись нарахував мільйон безплідних пар і стверджує, що дітей вони не мають, начебто через аборти. Але це повний абсурд, кажуть фахівці, і неприпустимо покращувати ситуацію сталінськими методами. Якщо ж заборонити штучне переривання вагітності, то ми забороняємо вибір жінки розпоряджатися своїм тілом. Краще не забороняти, а допомагати. Автор скандального законопроекту на лікарняному і на зв'язок не виходить. У парламенті ж переконані, документ необдуманий і непрофесійний. Спекуляція потім починається на тему, що так хіба можна вбивати там нове життя. Та ну немає нормальної жінки, насправді, яка не усвідомлює свою відповідальність за це, якій легко все це навіть роздумувати. Немає такого. Але ж питання, що заборони, воно не вирішується. Дуже часто вона просто потребує руки підтримки в цей час, психологічної, моральної. З усіх європейських країн найсуворіші закони щодо абортів у Польщі. Торік у жовтні там захотіли навіть запровадити кримінальну відповідальність за переривання вагітності. Що викликало багатотисячні протести полячок. Чи хоче пан Голубов також ефекту, чи просто це можливість попіаритися, ані він, ані його прес-служба поки не коментують. Оксана Михайлова та Олександр Пономарьов. Факти ICTV.